Ну що ж, друзі, ми продовжуємо, і до нашої студії завітали ще одні гості. Це студентки та декан факультету мистецтв, кандидат педагогічних наук, доцент Піхтар Олена Анатоліївна, Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. І Катерина Курченко та Юлія Сіднєва, студентки кафедри музичного мистецтва. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви розвиваєтеся, тому що багато нагород, багато грамот у вас. Ось 13 березня на конкурсі побували, да, країна талантів, де посіли там гарні місця. Про це обов'язково поговоримо, тож вам слово, будь ласка. Ну, прежде чем рассказать о наших творческих достижениях, участиях в международных конкурсах, всеукраинских, и пригласить на наши концерты, мы хотим сказать, что, в общем-то, Николаевская филия Киевского национального университета культуры и искусств является лидером среди высших учебных заведений юга Украины и центром культурологических исследований именно южного региона. У нас за 45 лет, а в этом году исполняется филиалу юбилей 45-летия. За эти десятилетия, в общем-то, сформировались такие фундаментальные научные школы, авторские методики. И у нас известны школы хорового народного искусства и хореографического искусства народного, народно-прикладного искусства, дизайна. В общем-то, филиал готовит специалистов таких в сфере культуры и искусства, 15 современных профессий. Если мы вот возьмем так менеджмент и туризма, готельно-ресторанного отдела, то есть в сфере культуры, обслуживания, это и менеджеры документознавства, дизайнеры, графики, зачески, дизайнеры одежды, среды, ну и, конечно же, творческие специальности, хореография и музыкальное искусство. И вот именно сегодня студенты в гостях у вас кафедры музыкального искусства, которая за 45 лет достигла таких великих результатов именно в повышении исполнительского мастерства. Студенты на концертах показывают такой яркий артистизм, и этому свидетельство... Вот бачили собой, да? Сколько медалей, нагород, дипломов. Они являются лауреатами первой, второй степени. Ось і Катерина, нещодавно брала участь, отримала нагороду. Хотілося б емоцій, і що за нагороди? Значить, це був диплом третього ступеня. Да, це що? Диплом третьої степені, ну, це за сольне виконання на флейті. Вот, это было в городе Херсоне, вот, конкурс последний был, 12-13 марта проходил «Країна таланту». А я знаю, що 24 березня у вас відбудеться сольний концерт «Звенить бандура». Буквально декілька слів, що воно там буде відбуватися. Этот сам концерт буде проходити на базі університету культури в актовому залі. Будуть звучати різні, як би, современные и классические произведения. Бандура будет, ну, как бы показана как профессиональный инструмент, и она будет исполнять с инструментами как гитара, флейта, бандура с народным голосом. Так что будет очень интересно, я думаю, это будет интересно и телезрителям, которые будут нас слушать, и думаю, они придут на наш сольный концерт. Хотелось бы, чтобы пришли, посмотрели, как звучит наш украинский инструмент. Еще хотела бы добавить, да, что в втором отделении у нас будет гость Георгий Матвеев, это преподаватель Одесской консерватории, солист Одесской филармонии, новатор, композитор. Днем он будет давать мастер-классы в Николаевском филиале Киевского национального университета культуры и искусств. И в концерте, во втором отделении, пожалуйста, приходите. Да, вход свободный. На все наши концерты всегда вход свободный. Даже два гостя. А еще девочка с Киевской. А вот взагалі, чи тяжко вам навчатися от в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв? Так багато слів, да? Да. Як же проходить навчання? Я считаю, что не тяжело учиться, потому что это любовь к своим инструментам, то, что ты исполняешь, это даже не могу сказать, как это называется, это просто душа лежит к тому, чим ти займаєшся. Чудово. А от ваші випускники, вони заходять чи приходять вони до вас, і взагалі, ну, наскільки багато ваших випускників стали відомими ось? Но мы можем сказать, что выпускники, в общем-то, почти на 100% они самореализовались. И они, это и заслуженные артисты Украины, и заслуженные деятели, директора
домов культуры, начальники управления культуры. В общем, они работают во всех сферах культуры, искусства, занимают и руководящие должности, и ведут преподавательскую деятельность, исполнительскую. Ну, в общем-то, мы все формируем и преподавательский состав, и также доктора, профессора, доценты, кандидаты. Мы формируем такую единую культурную среду, формируем и именно и в нашей области, и на юге Украины. И, в общем-то, воспитываем национальную украинскую элиту, и тому есть результаты, да, наши выпускники. Мы вместе всегда встречаемся, ведем такую совместную деятельность, и концертную, и преподавательскую. А чи є якісь плани на майбутнє? От, можливо, ще якісь творчі проекти, конкурси, концерти? Да, ми вас ще хотіли пригласити. У нас буде 31 марта концерт ансамбля інструментів, народних інструментів «Біз-квартет». Дуже приймають участь і студенти, і преподаватели, і солісти Ніколаївської філармонії. Він состоїться теж в Ніколаївському філіалі по адресу вулиця Декабристів, 17. Ансамбль руководитель Николай Анатольович Морозинський. Теж випускник Одеської консерваторії. І саме головне, що у нас же буде юбілейний концерт. Це найголовніше, так. В обласному дворці культури 28 апреля, десь в 16:00 ми плануємо. І будуть, в общем, зібрані всі сили нашого університету, да, підведення таких ітогів. Так, тобто підготовка вже йде повним ходом. Да. Так, вже готує. Звісно, да. Так, обов'язково будемо відслідковувати цю подію. Дівчатка, ну, я хочу поскоріше, щоб ви заграли, тому що не просто так ж ви з музичними інструментами сьогодні завітали. Декілька слів, що будете грати, чим ми будемо насолоджуватися сьогодні? Ви будете насолоджуватися произведенням Оксани Герасименко, це бандуристка, яка пише для банду. Она написала такую очень серию красивых пьес, но мы будем играть одну из них, «Споведь» называется, для бандуры и флейты. Мы с задоволением послушаем. С задоволением. Ну что, девчата, давайте. Thank you.
сказати, в мене слів немає. Також немає слів. Ондрій, вам як декану є чим пишати. Слухайте, так талановито, молодці. Від цими тендітними пальчиками народжуються такі звуки. Это заслуга нашего педагога, я считаю, что руководителя нашего ансамбля Добровольской Марины Викторовны. Взагалі, я ще так близько ніколи не чула, да? Чи чула це? Чудово, просто. А ти уявляєш, це тільки один фільм. А якщо піти на концерт і послухати, да, це да, можна отримати так, просто неперевершні задоволення. Я Ірочко не знаю, але ми просто обов'язково сходимо 24 березня на ваш концерт і будемо переглянути. Ну що, ми щиро вдячні вам за те, що ви завітали до нас. Просто чудово, стільки емоцій, стільки відчуттів за вашу гру. Да, просто немає ви вмієте відкрити двері для талантливої молодіжі. Да, ми стараємося розвивати, да, щоб вони творчески самореалізувались, розкрились, і, в общем-то, у них всі є для цього можливості. Так, нашому місту є пишатися, дуже талановита молодь, молодці, так да, тримати. Приглашаємо Миколаївський філіал Київського національного університету культури і іскусств. І на концерти, і на учебу. Так, дякую вам. Ну що ж, бажаємо вам творчих успіхів, наснаги та життєвих насолод. Дякуємо вам, що завітали до нас. Спасибо.